характерне бурчання і ні краплі води. Тернопільські крани профнепридатні 2 доби. Бо ж Тернопільводоканал саме промиває водопровідні мережі. Та комунальники запевняють, скаржитись немає на що. Бо після цього з наших кранів потече ще чистіша та якісніша вода. А це ще вчорашній струмінь. Його було достатньо, аби запастись водою на 2 дні. Добрі господарі про потреби подбали заздалегідь. У нашого колективу замість зливного баку – кілька 3-літрових банок з водою. Крім цього, є чим і руки помити, і з чого кави зробити. Центральне водопостачання у місті завмерло, але робота на будівництві кипить. Ми в бочці мали ще зі вчора набрали собі, так що. Багато набрали? Оце в півбочки набрали, так що. На 2 дні вистачить? Вистачить. Води немає в кранах та на полицях магазинів аж надмір. На період, коли у місті немає води і замовлення більші, кажуть продавці. Бо ж розлітається джерело життя в пляшках, як ніколи. Звичайно, більше вода йде, коли її нема. Пане, без води. Як обходитись? Та я знаю, купляємо 5-літрові. Та... Вантажник продуктового магазину пан Андрій все доставляє новий товар. Вже частину території ковбасного відділу захопив. Дехто може взяти блок, може два. Так часто виходить. Ну сьогодні вже багато розкупили? Багато. Питну воду люди купують, а для технічних потреб згодиться набрана з колонок качалок. Про них водоканалівці також подбали заздалегідь. У Тернополі таких майже 30. Проте гаряча пора у комунальників почалась саме сьогодні. Роботи безліч, а час обмежений. Швидше, як за 2 доби, працівники Тернопільводоканалу мають замінити запірну арматуру і не тільки. Цього разу 20 старих засувок на нові, австрійські. Час, коли у трубах немає води, золотий для таких робіт. В іншому випадку вони б зайняли не один тиждень. Це навіть тяжко сказати, я думаю, що то до місяця може і більше часу. Задіяно зараз нас до 60 чоловік, на зараз працюють на мережах. Так що ми сьогодні працювати будемо, може, і навіть до завтрашнього ранку. Люди настроєні оптимістично. Оптимізм комунальників поділяють не всі тернополяни. Дехто скаржиться, каже Ганна Загородна. Частіше скаржиться, ніж дякують. Дуже рідко дякують. Та комунальники зла не тримають, просять вибачення за незручності. Воду у домівки тернополян обіцяють повернути вчасно. У декого вона потече вже у першій половині дня, 24 квітня. У решти – до кінця доби.